Від початку російської агресії Україна докладає великих дипломатичних і політичних зусиль для припинення війни, відновлення суверенітету і територіальної цілісності, засудження агресора та поновлення світової системи безпеки. Найважливішим на тепер досягненням зовнішньополітичної і дипломатичної роботи України має стати глобальний саміт миру, який відбудеться у Швейцарії вже наступних вихідних. На тепер свою участь у саміті підтвердили 107 країн та міжнародних організацій. Ключову роль на саміті, безумовно, відіграватимуть партнери України, країни Заходу, більшість з яких європейські. Історичні і сучасні зв'язки України з європейськими державами, її політичні і цивілізаційний європейський курс та безпосередня близькість війни до кордонів ЄС роблять важливими як консолідовану позицію Євросоюзу, так і ставлення окремих його членів до російської агресії та підтримки України. Якою ж є позиція ЄС в цілому та його окремих країн-членів? Яким чином досягнення України у відносинах з європейськими державами, у тому числі 14 безпекових угод на континенті, можуть бути конвертовані в успішні результати прийдешнього саміту миру? Обговоримо це в акценті. Марафон «Єдині новини» триває, в ефірі «Акцент». Ми продовжуємо тему прийдешнього саміту миру, до початку якого залишається трохи більше тижня. 10 днів, якщо бути точним. У минулому випуску з політологом Володимиром Фесенком ми обговорили участь і можливі позиції країн так званого глобального півдня. А сьогодні робимо акцент на ЄС. Чи дійсно об'єднана Європа має єдину позицію щодо миру в Україні? На що саме готова вона заради припинення війни безпосередньо біля своїх кордонів? І торкнемося в розмові і інших питань. А говорити про це будемо з гостем студії. Це Петро Олещук, політолог. Пане Петре, дякую, що прийшли. Вітаю вас в студії. Вітаю. Пане Петре, найперше питання. На ваш погляд, чим є війна в Україні для ЄС? І які небезпеки, які виклики бачаться з того боку нашого спільного кордону, з боку ЄС? Напевно, їх досить багато. Тому що загалом Європейський Союз тривалий час характеризувався такою достатньо поблажливим ставленням до ризиків, небезпек, які існують у світі. Тому що після завершення Холодної війни в Європі домінувала думка, що, всі знають відому тезу Фукуями. Кінець історії. Принаймні, якщо вони і не завершилися, вони десь там. Близький Схід, Африка, Азія, щось дуже далеке. А тут які можуть бути виклики? Є, звичайно, Росія, але ж там перестройка, потім демократія, Єльцин, друг Боріс і тому подібне. І начебто Росія була достатньо міцно економічно інтегрована з Європою, начебто продавала енергоносії, і начебто одержувало за це великі гроші. І з точки зору багатьох європейських політиків це було достатньо надійною гарантією від будь-яких сюрпризів. Головне їх, як то кажуть, не сердити, не злити російського не сильно ведмедя, розширятися. І ми пам'ятаємо, до яких наслідків це все призводило в випадку політики Європейського Союзу щодо України. І коли вони зіткнулися з тим, що поруч із Європою, буквально дотично до європейських кордонів, до кордонів Європейського Союзу, виріс надзвичайно агресивний імперський монстр, який має, по-перше, багато грошей, і більша частина цих грошей витрачає на війну, і готовий витрачати на війну, і періодично висловлює претензії, в тому числі і до Європейського Союзу, до держав Європейського Союзу, що це, мовляв, наша зона впливу. Зрозуміло, що це було сприйнято цілком об'єктивно як виклик. А тим більше цей виклик посилив той факт, що лише окремі держави Європейського Союзу весь цей час ставилися достатньо серйозно до своєї безпеки. Тут є фактор НАТО. Тому що тривалий час Європа вважала, що, в принципі, НАТО їх захистить, а НАТО, читай, Сполучені Штати. А тут в Сполучених Штатах відбувається черговий сплеск ізоляціонізму. Це окрема тема американської політики, ми зараз її не торкаємося, але є, наприклад, такий фактор. Але тоді всі пам'ятали про Сполучені Штати якраз
річницю того, що ми відмічаємо сьогодні, висадку на Омаха-Біч і так далі, да? З цього моменту Сполучені Штати, вони відігравали роль ключового гаранта безпеки для Європи. І європейці звикли жити саме в такому світі. В світі, де небезпека – це щось далеке, а якщо в разі чого прийдуть на допомогу Сполучені Штати і захистять своїх ключових партнерів, тому особливо турбуватися про армію не треба, достатньо мати невеликий... І паркан був, і залізна завіса, такий метафорічний, і Берлінський мур, так, теж паркан цілком реальний. Але от в кінцевому рахунку, коли почалася російська агресія проти України, то, я пам'ятаю, була ціла низка публікацій в європейських ЗМІ на тему, а от що робити нам, а наскільки ми готові до якоїсь війни. Виявилося, що не готові абсолютно. Ну, тобто, це і підготовка, це і збройні сили, ВПК, які є. Навіть брак персоналу. Про це навіть сюжет робили. І в британській армії, і в Бундесвері німецькому бракує персоналу. І ми з цим зараз стикаємося на прикладі України, коли, наприклад, партнери Росії, такі як, наприклад, КНДР, в плані виготовлення кількості боєприпасів виявляються набагато ефективнішими, ніж вся Європа. Абсолютно. Тому зрозуміло... Дешевшими, можливо, менш якісними, так? Можливо. Ми чули про те, що там кудись не туди воно летить. Можливо. Але це, до речі, знову ж таки, це тема для військових експертів, але багато хто із них відзначає, що російська війна проти України, вона показала, що в сучасному світі ці масштаби, вони відіграють ще роль. І те, що там, наприклад, тривалий час на Заході панували думки, що, мовляв, війни майбутнього – це будуть якісь локальні конфлікти за участю якихось невеликих високотехнологічних армій. Так. Там ледь не роботи будуть воювати. Високоточної зброї. Ледь не роботи будуть воювати з роботами десь. От, воно виявилося зовсім таким, що не відповідає реальності, не відповідає дійсності. І зрозуміло, що вони якось почали до цієї нової реальності намагатися адаптуватися. І тут треба відзначити, що Україна, вона, безперечно, дала їм ціною, дуже високою, дуже тяжкою ціною, дала їм дуже багато часу. Я от ще на початку російської агресії написав одну публікацію на тему, що от уявімо собі ситуацію, коли, наприклад, Друга світова війна починається, але польська кампанія, вона не триває там, наприклад, місяць, а вона затягується на роки. От ми маємо таку ситуацію. Тобто от уже за великим рахунком світова війна почалася, але її перший акт через те, що, відповідно, агресор недооцінив свою першу жертву, він суттєво затягується. І це, звичайно, дає час. Але я не можу сказати, що європейці от його якось максимально ефективно використали. Або взагалі відчувають, що час спливає. Хтось взагалі не відчуває. Хтось відчуває і намагається достатньо ефективно щось із цим робити, але у них обмежені ресурси. Ну, наприклад, так, країни Балтії. Угу. Країни Балтії абсолютно там, точно. Там вони знають, з чим вони можуть мати справу. Там у них все із розумінням повний порядок, але це об'єктивно невеликі держави із обмеженими економічними, людськими ресурсами. Ну, ще країни Північної Європи. Так. Вони також демонструють. Але у них так само є певні ресурси. Там уже з ресурсами краще. Все ж таки, наприклад, та сама Швеція – це один із лідерів військових технологій, але це все одно не Сполучені Штати там, і не інші топ-держави сучасного світу. І оце, насправді, як на мене, дуже велика проблема сучасної Європи, що масштаб держав далеко не завжди співпадає із масштабом розуміння реалій і викликів, які існують в сучасному світі. Ну, тобто, можна точно сказати, що в якийсь момент після Другої світової Європа, західна, я маю на увазі, західна, можливо, північна, потрапила у таку, ну, як це іноді прийнято казати, таку теплу ванну своєрідну. Їм було добре. І тут раптом щось полізло зі Сходу, але Богу дякувати поки що не на них, але, на жаль, на нас. І ми купляємо цей час ціною наших життів, тобто життів українців. Так, але бачите, от тут яка, знову ж таки, цікава ситуація, що Росія, вона ж так само це все прекрасно розуміє. І вона маніпулює цим фактом, тому що, в принципі, треба віддати належне з пропагандою, маніпуляціями, якимись іншими аспектами інформаційно-політичного впливу, там все прекрасно. Ні, звичайно, вони, звичайно, вбухають у це величезні гроші, але з цим у них все нормально. Ну, так. І вони дуже чітко знаходять, як підступитися до європейців. Для цього багато не треба.
знаходиш маргінальних правих політиків. Абсолютно. І починаєш їх качати, це називається. Да. Приносиш їм мішок грошей. Абсолютно. Вони абсолютно так. задоволені, тому так. що раніше от вони там десь збиралися в підвалах, а тепер у них є всі відповідні ресурси і кажуть, ми від вас нічого не вимагаємо, кажіть все, що завгодно. Але от ваша задача, от певні тези, які, в принципі, не сильно суперечать якимось вашим ідеологічним установкам, ви їх ретранслюєте, все буде нормально. І от вони цим займаються активно. І от на що вони давлять от, в контексті впливу на європейців? Ну, дивіться, ну це ж війна Росії проти України. Ну, це там. А ви тут до чого? Так? А ви тут до чого, так? А вам якісь гроші, вони кажуть, давати. У вас все може бути, як і було. Так. Навіть краще. Да. Росія ж вам не ворог. Ну, от вона на Україну напала? Ну, напала. Ну, буває. А на вас же поки не напала? Ну, то давайте відповідним чином, давайте зменшувати там якісь витрати і так далі. І є окремі держави Європейського Союзу, де це є частиною фактично державної політики. А ми вам ще газу дамо, каже Росія. Я думаю, не треба називати цю державу. Я думаю, всі розуміють, про яку конкретну державу я в цій ситуації говорю. Тому от така проблема є. Пане Олеже, але чи є в Європі, на ваш погляд, ті, ну я не знаю, візіонери, сили, персони, які розуміють цю небезпеку? Розуміють, що Європа фактично може стати, якщо вже не стала оцією, як там, осажденною крепостю, так? Є, звичайно, є. Я не можу сказати, що їх якось мало. Насправді, це не одиниці. Тобто, ну, є, в принципі, ми вже згадували про країни Балтії. Ми вже згадували про північні держави, з якими, от, наприклад, нещодавно, знову ж таки, Україна уклала низку нових договорів щодо безпекових гарантій. Там, справді, ми бачимо розуміння, причому, що важливо, розуміння на рівні не лише окремих політиків, а на рівні, можна так сказати, політичних еліт. Тому що, ну, можна згадати в цьому контексті, наприклад, Великобританія. Вона не входить до Європейського Союзу. Так, абсолютно, входила колись. Але от вона загалом достатньо тісно пов'язана із Заходом. І от чим Великобританія цікава, що там загалом існує консенсус еліт щодо підтримки України. Тому що там немає серйозних політиків, які би сказали, ні, там от нам Україну не треба підтримувати. Немає там якихось проросійських партій, там фракцій і так далі. Тому що там і правляча на даний момент консервативна партія, і лейбористи, які зараз в опозиції, і з високою долею ймовірності за підсумками виборів можуть очолити уряд, вони декларують необхідність підтримки України. Подібна ситуація значною мірою існує, наприклад, в скандинавських державах. Є держави, де от є дуже потужні проросійські партії. Там альтернатива для Німеччини, це найбільш класичний приклад. От, Фідес. Так, є такі от партії, там, в деяких випадках ці партії навіть претендують на місця в уряді, тобто, в принципі, таке теж є. От, але все ж таки можна сказати, що велика частина політиків, які на даний момент становлять політичну еліту європейських держав, вони все ж таки розуміють. Угу. І на прикладі численних голосувань Європарламенту Абсолютно. Можна відслідкувати. І навіть можна казати про якусь спільну позицію щодо війни. Звичайно, зараз є проблема, пов'язана із тим, що, наприклад, будуть вибори в Європарламент. Вже розпочалися. Зрозуміло, що вони будуть означати заміну складу Європарламенту. І, звісно, всі гадають, а які конкретно зміни з точки зору, наприклад, підтримки України це принесе. Ну, але, принаймні, ті соціологічні дослідження, які я бачив, ну, дозволяють говорити, що все ж таки є ймовірність, що загальна політична лінія залишиться незмінною. Я, звичайно, не можу нічого гарантувати. Ні, ми тут нічого не прогнозуємо. Так, я нічого прогнозувати тут цій ситуації не буду. Але все ж таки, от, ми бачимо, як на мене, ну, ми звичайно, розуміємо, що є достатньо обґрунтовані підстави для критики Європи, європейських політиків, європейських еліт. Але якщо ми подивимось на той шлях, який вони пройшли, то він достатньо значний. Тому що там ще кілька років тому вони жили в світі якихось абсолютно тотальних ілюзій, які, як виявилося, не мали жодного стосунку до реальності. Там, от, ключова проблема була запуск нової черги Північного потоку. Абсолютно. Абсолютно. І оце, власне кажучи, зараз про це взагалі якось абсолютно дико згадувати. Але це була реальність. От буквально ще кілька років тому це була реальність, яку обговорювали скрізь в Європейському Союзі.
Яка реальність зараз? І чи підштовхує, ну, скажімо так, теоретично, може ця реальність чи її бачення підштовхувати Європейський Союз до саміту миру у Швейцарії? Чи робить це саміт миру важливим для Євросоюзу? Я думаю, робить. Тим більше, що, в принципі, це для них шанс продемонструвати якусь консолідованість позиції. А що саме цікаве, в принципі, наскільки розумію, всі підтвердили участь. Навіть от нещодавно Сіярто підтвердив, навіть що Орщина буде представлена на саміті миру. Тут смішне те, що він, здається, зробив це на петербурзькому цьому економічному так званому форумі. Де міг. Де знайшов відповідний привід про це сказати. Але, ну, от зрозуміло, що це свідчення того, що з цього питання навіть Угорщина якось не хоче себе всім протиставляти і казати, а от у нас особлива думка, а от ми там не можемо. А чому? У вас є бачення, чому? Це якась позиція централізована європейська, чи, можливо, Угорщина буде там не зовсім на стороні України, скажімо так? Вона, мабуть, і не буде на стороні України, але тут є один важливий нюанс. Він полягає в тому, що установка Росії полягала в тому, щоб всі російські сателіти, чи там держави, по відношенню до яких сама Росія є сателітом, вони на цей саміт не їхали. І от ми знаємо, знову ж таки... Україна, по відношенню до якої Росія сателітом, сказала, що не приїде вже. Ну, була відповідна публікація в світових ЗМІ про порядок денний останнього візиту Путіна до Китаю. І там, от, зокрема, ще обговорювалося три питання. Два економічні, газ там і все, що з цим пов'язано. А одне питання – це прохання наполегливе, щоб Китай не брав участь у саміті миру. Тобто для Росії принципово, щоб не просто там хтось поїхав і сказав щось, наприклад, цікаве для Росії, а щоб саме не їхали. Тобто це установка. І Китай, Росія докладають на даний момент багато зусиль, щоб кількість держав, які відмовлялися від участі від саміту, зростала. Тобто щоб працювати на зрив цього саміту. А от Угорщина не захотіла в цьому брати участь. Тобто скидається на те, що аргументи з боку Європейського Союзу виявилися для неї в цій ситуації вагомішими. Угу. Це така от особливість політики Угорщини. А скажіть, будь ласка, от мені мій редактор підказує дуже класну модальність. Вона не захотіла чи не змогла? Мабуть, не змогла. Угу. Тому що, мабуть, питання ставилося достатньо в цій ситуації серйозно. Тому що якби вона змогла, то вони, я думаю, вони б знайшли привід. І потім на підставі цього почали би торгувати у росіян і китайців якісь чергові бонуси. Там, аж до якоїсь нової атомної електростанції, чи там якоїсь чергової скидки на газ, як вони це люблять. Тому що це основа політики нинішнього угорського уряду, що от торгувати своїм статусом як члена Європейського Союзу і НАТО у відносинах із державами до НАТО, Європейського Союзу недружні. А з іншого боку, згадаю, що якраз в цій студії з кимось із гостей ми говорили, що у Росії нова, як би сказати, нова лінія. Тепер, як раніше, нафтою вони торгують своїм ядерним паливом, ядерними технологіями, ну, маю на увазі технологіями АЕС. Так. І це велика проблема насправді, тому що от те, що ця сама ядерна індустрія Росії фактично не знаходиться під тими санкціями, так, абсолютно. Це створює для них багато можливостей. Вони зараз активно цими можливостями користуються. Ну, тому що хтось свого часу потурбувався, щоб якось про свої власні інтереси, і в кінцевому рахунку от Росія використовує цю шпарину. Там і санкції вони обходять через ці механізми по іншим галузям, там влаштовують закупівлі. Хоча, ну, от це, до речі, так само питання, що це питання з саміту миру, тому що, ну, от вони, наприклад, захопили Запорізьку АЕС. Фактично вкрали. Так. І про це будуть говорити якраз на саміті, про тому що ядерна безпека. Про це, да, про це будуть говорити, і про це точно будуть говорити, тому що це одне із питань, яке точно буде обговорюватися на саміті. Точно. Зокрема, щодо недієздатності міжнародних інституцій, які повинні були цим займатися. Ну, тому що, ви знаєте, от багато було різноманітних розмов про те, що от, які великі ризики від того, що там якимось терористам потраплять в руки якісь відповідні там ядерні технології, все, що з цим пов'язано. Будь ласка. Ось терористи захопили АЕС. АЕС. І контролюють АЕС понад 2 роки. Більше того, періодично виступають із заявами абсолютно терористичного характеру, що там щось може вибухнути, щось там може потрапити і так далі.
Ну от. І що робить? І що? МАГАТЕ, світова спільнота, і заяви, що? Занепокоєння. Заяви, да, заяви, там, туристичні ці всі місії туди влаштовує, поїздки туристичні. От. А це ж насправді величезна проблема, тому Абсолютно. Що ми маємо справу із величезною атомною електростанцією, яка дуже близько розташована. Ну, по-перше, це небезпечний об'єкт. По-друге, зараз в умовах енергетичної, якби, дефіциту енергетики в Україні, ну, Росія, навіть без нього, Росія просто вкрала в нас просто частину вкрала, нашої генеруючої, значить, потужності. Да, і вкрала там не просто, знову ж таки, черговий унітаз. Ні, ну це унітаз на скільки? На скільки там мегаватт в цьому унітазі? Так. Ну, мало того, що Можна він говорити. Дуже коштовний, так. Цей об'єкт, то він ще й дуже небезпечний. Абсолютно. Особливо, якщо Абсолютно. Ним неправильно відповідним чином користатися. І небезпечний же не лише для України і Росії, а для великої частини Абсолютно. Тієї самої Європи. Екологія не має кордонів. Ми сьогодні про це говорили у зв'язку з першою річницею Каховської трагедії. Так. Екологія не має кордонів. Скажіть, будь ласка, чи можна зараз говорити, що ЄС, дійсно, от зараз за 10 днів до, 10 днів, здається, сьогодні у нас четвер, наступних вихідних, 10 на наступних вихідних, 10 днів залишається. Чи можна говорити, що в ЄС готова консолідована позиція і за ці 10 днів, ну, вже нічого не зміниться? Я не бачу якихось перспектив того, що щось глобально зміниться. Позиція, швидше за все, консолідована. Я не знаю, як там все буде поводити Угорщина. Швидше за все, у них там щось є, якісь, як то кажуть, домашні заготовки на цей випадок. Побачимо. От. Але, ну, можемо говорити про наявність консолідованої позиції. Ну, принаймні, угу. от якихось проявів відсутності цієї позиції я особисто не зустрічав. Угу. Звичайно, можуть бути якісь там інші думки, якісь там свої альтернативні позиції. От у когось там якісь геніальні ідеї, можливо, в когось виникнуть. А суто, я би сказав, суто протокольно, нам важливий рівень представництва? Чи зараз на інавгураційному цьому саміті першому неважливо? Важливо, щоб просто приїхали представники країн. Як гадаєте? Я думаю, що, звичайно, важливо. Але я думаю, що на цьому етапі на перше місце виходить кількість держав, кількість урядів. Кількість учасників. Да, кількість учасників саме от в контексті держав, які вони представляють. Mm-hmm. Я думаю, що на цьому етапі основний упор робився саме на це. Тому наявність лідерів – це важливо. Але якщо, наприклад, там держава не буде представлена на рівні лідера, але тим не менше буде представлена, це вже, я думаю, mm-hmm. достатньо непогано саме для цього. Напередодні, як ви знаєте, стало відомо, що президент Франції приїде. Франція. Про це заявила Франс-прес, здається. Причому це було так, ну, як на мене, трохи неочікувано. Ну, як неочікувано, просто раптом з'явилося повідомлення на... в Твіттері, здається. А, мережа X, перепрошую. Колишній Твіттер. Так, приїде Макрон. Його присутність на саміті здатна якимось чином, ну, не знаю, каталізувати, покращити, розширити? Взагалі, як вплине присутність Еммануеля Макрона, який відомий своєю різкою і активною позицією, особливо останній там час? Ну, Макрон так. Макрон претендує на лідерство в Європейському Союзі, ну, і таким чином він, мабуть, його підтверджує. Угу. Ну, більше того, я думаю, що Макрон себе бачить в якійсь перспективі в європейській політиці. Угу. От, а взагалі, вибачте, а для Європи зараз актуально? Ну, в принципі, Європа, єдина Європа, рівноправні члени по алфавіту, значить, головування, так і так далі. Для сучасного Євросоюзу актуальна оця... Ну, даруйте, глядачі, і ви теж, будь ласка. Але в мене постійно крутиться «Гра престолів», назва. Ну, ви розумієте, про що я? Не про владу, а про лідерство. Чи актуальна вона для сучасної Європи? Чи ну, звичайно, звичайно, актуальна. Ну, знову ж таки, з формальних процедурних моментів, там все у них побудовано таким чином, що всі держави рівні. Так, там кожна держава має право ветувати більшість рішень, багато інших моментів. Тобто все налаштовано на те, що там всі рівні, так? Mm-hmm. Але ж ми все одно розуміємо, що є, наприклад, є держави за своєю, наприклад, економічною потужністю, як Німеччина, а є та сама Угорщина. Ну, наприклад. І при так. тому, що, наприклад, Німеччина – це донор грошей до спільного бюджету,
А Угорщина навпаки. Акцептор. Так. Є, наприклад, Франція, яка ядерна держава. Так, безумовно, єдина ядерна держава в ЄС. І це важко ігнорувати, особливо в нинішніх умовах у світі тотального ядерного шантажу, погроз і ескалації. Є інші держави, які в критичній ситуації, мабуть, розраховують на те, що їх ця сама Франція може прикрити. Ну і зрештою є політики, які можуть просто хотіти лідерства і прагнути лідерської позиції. Хіба ні? Я вам хочу сказати, що це дуже добре, тому що, як на мене, Європа зачекалася на лідерство. От ті проблеми, з яких ми з вами починали нашу розмову, ця тепла ванна, призвела до формування... Десь далекий російський ведмідь. Вона призвела до формування в Європі певно покоління політиків, які не звикли ухвалювати рішення. Я для себе це називаю стерильною політикою. Так, стерильно. Така... Тому що твоя головна задача – не потрапляти в скандали. Угу. Не потрапляти в скандали, так, не робити різких заяв. От такі от непомітний, більш-менш там говорити правильні речі, чекати, поки за вислугою років тебе там, наприклад, поставлять на чолі якогось регіонального уряду, потім національного уряду, там потім доростеш до якогось загальнонаціонального лідерства. Не зробивши... Нормально, спокійна, чесна європейська бюрократія. Так, так. Угу. А зараз така ситуація, що в світі потрібне лідерство, тобто потрібно ухвалювати рішення, потрібно щось пропонувати, генерувати, вести за собою інших. І якщо хтось хоче претендувати на лідерство, ну, будь ласка, це прекрасно, тому що потрібні лідери, от не потрібні нейтрально-стерильні політики, а потрібні лідери. Тому якщо хтось претендує на лідерство, ну, нехай він його реалізує і підкріпляє якимись конкретними кроками, діями, ідеями, тобто нехай він його відповідним чином втілює на практиці. Говорячи про лідерство, чи варто припускати, що і сама Європа може претендувати на лідерство чи конкурувати, бодай навіть теоретично, політично, зі Штатами? За світове лідерство? Поки що про це, мабуть, говорити зарано. І я думаю, що в самій Європі не всім така ідея буде дуже подобатись. Угу. Тому що їм-то навпаки, багатьом європейцям більш комфортно, коли, наприклад, ти розумієш, що ти... В контексті США, тобто ти от під захистом США. Ну так, як ми починали з цього розмову. Да, ну так, а крім так того, в Європі розумієш, що якби лідерство – це і відповідальність. Відповідальність, рішення, знову ж таки, про що ми говорили. Але от є висока ймовірність, що їх просто до цього примусить історія і загалом той історичний процес, який зараз відбувається. Тому що, наприклад, Сполучені Штати – вони мають достатньо багато проблем і напрямків для реалізації своєї політики за межами Європи. І це теж реальність. Тобто ми бачимо, що зараз переміщається з цілком об'єктивних геополітичних причин центр уваги Сполучених Штатів на Тихоокеанський регіон. Безумовно. Вони там створюють нові альянси там, з Австралією, Японією. Аукус, так. Вони достатньо активно інвестують в посилення його військового потенціалу, тому що зараз от головний конкурент для США – це Китай. Так, так. І зараз, по суті, світова політика – це відносини Китаю і Сполучені Штати. Зрозуміло, що там буде основна увага Сполучених Штатів. І Європі треба думати, а як собі бути? Яку частину світу вона контролюватиме, чи, я не знаю, там, опікуватиметься? Головне, щоб її хтось не контролював в кінцевому рахунку. І про це треба думати. Тому що сам по собі економічний, військовий потенціал, він в сучасному світі не так багато означає, якщо він не може бути втілений в конкретні рішення, в конкретні речі, в армію, збройні сили, відповідний потенціал. Європа це відчула. Навіть по ініціативі мільйона снарядів для України. Коли вона була озвучена у лютому, Україна досі не отримала цього мільйона і ще довго не отримає, наскільки досі, досі не отримала і довелося запускати так звану чеську ініціативу, шукати снаряди по всьому світу. І добре, що Чехії запустили і є надія, що це, знову ж таки, позитивним чином вплине на ситуацію в Україні. Але, ну от якщо ви не можете самі назбирати мільйон снарядів, ну, про що говорити? Тим паче, в тій ситуації, коли не нульовою є ймовірність конфлікту НАТО і Росії.
Ну, точніше, Росії і НАТО, правильно сказати. Росії і НАТО, і ніхто не знає, в якому складі буде саме НАТО. Ніхто не знає, коли, ніхто не знає, ну, приблизно можуть розуміти, звідки. Але точно Росія використовує і гібридні, наприклад, засоби. От зараз проблема на польському кордоні, на польсько-білоруському з біженцями. Вона триває давно, і це абсолютно гібридний засіб. Гібридний засіб. А те, що вони там цей свій надпотужний реп в Калінінградській області включають. Так, що там Фінер бідний. Да, літаки не можуть сісти. Не сісти, так? Так, так. Ну це ж теж гібридний засіб. Так. І от де та межа, коли за гібридними засобами почнуть застосовуватися негібридні засоби? Я думаю, ця межа пролягає у розумінні того, хто готовий взяти, якби, вудила, так, і штурвал. А хто в Європі? Макрон може взяти? Бо він, принаймні, на це претендує. Я розумію, що сама по собі постать Макрона, вона достатньо цікава, і про нього можна говорити, мабуть, цілу програму, тому що він відзначався протягом своєї політичної кар'єри неоднозначними рішеннями, неоднозначними заявами, і сам він по собі, як політик, постать неоднозначна, але, принаймні, він на це претендує. Більше я якихось, знаєте, претендентів на даний момент не бачу. Тому що більша частина європейських політиків, вони продовжують все ж таки жити от в старій парадигмі. Щось робиш, там не потрапляєш в скандали, йдеш на вибори, там якісь відповідні обіцянки, щось десь покращити, там зменшити міграцію, там якось там щось збільшити дотації, і таким чином перемагаєш, одержуєш владу, там відпрацьовуєш свій термін, потім передаєш комусь іншому, і це вже його проблеми. І це та проблема, яка насправді так само впливає, я думаю, на агресивні наміри Росії. Тому що от з точки зору російського керівництва це все слабкість. А найбільша слабкість, ну, для людей, які там понад 20 років при владі, зрозуміло, що сама ідея змінюваності влади це прояв слабкості. Ну, безумовно. Ах, дивіться, як ми швидко з Північної Кореї дістали снаряди. А ви там, значить, консолідовано приймаєте. А у них там якісь вибори, і навіть страшна річ, можуть не переобрати на другий термін. І головне, що Росія розповсюджує ці наративи. І я вам чесно скажу, навіть я запитував свого часу у пана Волкера, Курта Волкера, я запитував в нього питання, чи, відповідно, слабшою є демократія за тоталітарні режими? Він мені довгу розлогу відповідь свого часу давав, зрештою сказав, що ні, але можливо на перших оцих, в перший період, коли в тоталітарних робиться все по лясканню пальців. Ви знаєте, тут це так само, як на мене, дуже така серйозна політологічна тема, тому що демократія, вона ж не є незмінною. Вона змінювана. Зараз відбувається так само певні суттєві трансформації в демократії за нових інформаційних технологій. Там завтра в Європі... І цим теж Росія користується. Звичайно. Тому що там завтра більшу частину політиків на Заході будуть становити блогери, там інші, там які-небудь екоактивісти. І зрозуміло, що так само ті, хто хочуть використовувати інструменти демократії проти самої демократії, вони це все бачать і вони це все намагаються використовувати. Тому багато достатньо одіозних постатей зараз з'являється в політиці європейських держав. Це так само певний факт. Тому що там не треба великого, як то кажуть, розуму, просто там якусь достатньо примітивну риторику відносно до актуальних проблем, яка виходить за рамки оцієї стерильної політики, про яку ми говорили. Просто там от хтось говорить такі звичні стерильні речі, аби там нікому нічого не зашкодити, нікого не образити, а хтось виходить і починає говорити те, що виглядає, знаєте, якоюсь там правдою, там, наприклад, про ту саму нелегальну міграцію. І оцим активно користуються ці численні ультраправі партії, які фінансуються, наприклад, Росією. І які вже зараз претендують на місця в парламентах, завтра будуть претендувати на місця в урядах. І на непогану кількість місць, наскільки я розумію. А це не означає, що, наприклад, там демократія – це погано. Це означає, що політикам треба розуміти, що демократія не виключає лідерство, а вимагає лідерства. І не треба, знову ж таки, уникати проблем, не треба їх замовчувати, треба, знову ж таки, вести відповідний рівень дискусії з суспільством. Але це теж дуже така складна проблема. От з цим усім, оцей величезний корабель під назвою «Європа» або «Авіалайнер», не знаю, має
приплисти до Швейцарії вже наступних вихідних. Як це все може вплинути на перебіг саміту, на вашу думку? Чого варто очікувати, чого не варто очікувати? Наприклад, як себе Угорщина може повести? Ми з вами вже говорили, ну, Бог її знає, насправді. Ну, я не можу нічого в цій ситуації прогнозувати, хоча я не думаю, що саме Угорщина буде якимось топ-ньюсмейкером. Абсолютно, навряд. І більше того, я, чесно кажучи, не чекаю саме від європейських держав якихось там топ-новин. Я думаю, що все ж таки Європа, вона насправді достатньо серйозно за 2 роки інтегрувалася в принаймні на рівні політичної еліти в контекст цих всіх питань, які будуть обговорюватися. А от багато держав, які там будуть залучені поза європейського світу, для багато кого це буде щось нове в контексті цієї дискусії, тому я думаю, що саме вони можуть виступати своєрідними ньюсмейкерами цієї події. Вони так. А чи може Європа стати для них, не хочеться говорити ментором, але таким собі промоутером позиції України? Для тут, тих держав, для яких це далеко. Тут є певний ризик. Тому що що тривалий час використовувала, наприклад, проти нас Росія, на тому самому глобальному півдні, вона обігрувала достатньо ефективно тему антиколоніалізму. Старий колоніальний сентимент. Так. І тут, Європа нас навчає знову. А тут нас Європа знову великий нас повчає, як жити зі своїми цими ідеями. Там, нехай у себе розберуться зі своїми проблемами. Тут є небезпека в цьому. Так, тому тут, знову ж таки, не треба занадто багато очікувати. Хоча ми розуміємо, що, в принципі, наприклад, та сама Іспанія, вона об'єктивно буде мати завжди вплив певний, нехай не якісь там політичні конкретно. На Латинську Америку. Суто ментально, культурно. Все одно ці зв'язки вони існують, і вони завжди будуть існувати. І в цьому контексті в них завжди специфічні відносини. Там я пам'ятаю, недавно був скандал, коли Мілей приїздив до Іспанії, виступав там, щось критикував іспанську владу чинно. І це викликало достатньо бурхливу реакцію. Тому там у них достатньо специфічні відносини, їх так само не варто, мабуть, в цій ситуації якось повністю відкидати, ігнорувати. Але я думаю, що тут України може набагато, з деякими, принаймні, державами, може набагато краще вийти напряму контактувати. Тому що Україні треба у відносинах з якимись державами, наприклад, з державами Європи, Україна як презентує свою боротьбу. Демократія, свобода проти тиранії. Для країн Африки це буде... Для країн Африки це звучить не зовсім якось зрозуміло. Антиколоніальна боротьба. А от антиколоніальна боротьба – це зрозуміло. Для Латинської Америки те саме, Болівар. Тобто метрополія хоче повернути свою колонію під контроль. Це абсолютно зрозумілий для них доступний дискурс. А ми боремося за те, щоб бути суверенними. Так. Які... На ваш погляд, у нас буквально 5 хвилин залишається, я би хотів запитати, по-перше, які на тепер ви бачите, виклики для майбутнього саміту, за 10 днів до? І друге, я вас запитаю, якщо, знову ж таки, зможете і захочете дати відповідь, яким ви бачите, умовний успіх саміту? Він перший, цей саміт, тут не можна сказати, що всі прийдуть, щось підпишуть і так далі. Але приблизно, контури майбутнього успіху в чому можуть бути? Мені важко на це питання відповісти однозначно, тому що це насправді достатньо унікальна подія, і її важко з чимось порівнювати. Якщо не маєш точки відліку, то важко визначити критерії ефективності. Але я особисто, мабуть, би відчув, що це було б достатньо успішно, якби хоча б з якихось питань, хоча б тих питань, які називали, наприклад, 3 питання, прийшли до певного зрозумілого рішення. Ядерна безпека, продовольча безпека і повернення всіх на всіх обмін. Так. Прийшли б до якогось рішення і його би схвалили учасники. Взяли би схвалили, так або інакше. Я би особисто вважав, що це успіх. Якогось конкретного маєте на увазі рішення. Так, якогось конкретного рішення. В одному з цих контекстів 3. Так. Так. А стосовно відповідних підводних каменів, їх дуже багато. Ми їх всі не опишемо. А скільки приїде, а хто не приїде, а хто в останній момент відмовиться? Таке теж може бути. Може бути. А хто в останній момент погодиться? Таке теж може бути. Раптом вирішить, що потрібно цю ситуацію якимось чином змінити по-іншому. Які будуть в цій ситуації вимоги і, можливо, хто буде просувати якісь наративи
не дуже, скажімо так, близькі до української формули миру. Коротше кажучи, підводних каменів тут досить багато, але тут все одно лише практика критерій істини. І не можна домогтися результату, якщо ти не будеш започатковувати роботу в цьому напрямку. Безумовно. Україна започатковує роботу. Звичайно, вона не просто започатковує, вона вже її провела, тому що це ж був тривалий період підготовки, було багато відповідних самітів на рівні радників і так далі. А це вже якби такий проміжний, але результат. Угу. Ви, як політолог, будете дивитися пряму трансляцію наступних вихідних самітів? Щось точно буду дивитися. Нашим глядачам, що б ви порекомендували, якби вони, уявімо, що вони будуть дивитися, на що звертати увагу? На що б ви порадили звернути увагу? На чиї позиції? Ви знаєте, я маю підозри, що це буде захід із того порядку, коли з публічних офіційних виступів буде не так легко щось зрозуміти. Угу. Тому що там, знаєте, багато буде інформації надходити на рівні з кулуарів, там якісь там інші ексклюзивні коментарі. Не назване джерело прокоментувало. Багато інформації буде надходити в такому форматі. Угу. Протокольні виступи, я думаю, будуть такі достатньо виглажені. Буде багато виглажених таких, знаєте, достатньо дуже протокольних, дуже офіційних, продуманих заяв. Дуже протокольних, заяв. Офіційних заяв, їх буде дуже багато. І за ними буде не так просто зрозуміти, а що конкретно автори цих заяв хочуть донести. Але Європа нас навряд чи підведе. Але з підсумкових документів, звичайно, зрозуміти можна буде. Там формулювання, там наскільки вони будуть конкретні, наскільки вони будуть передбачати якісь механізми і так далі. З цього можна буде щось зрозуміти. А от з виступів, чесно кажучи, навряд чи. Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову. Ви доклалися до того, що ми намагаємося робити вже другий тиждень поспіль, вносити певну ясність, зрозумілість, чіткість в майбутній саміт миру для наших глядачів, пояснювати якісь речі. Дуже дякую за сьогоднішню розмову. Це Петро Олещук, політолог, був у нас гостем в студії. Ми говорили про... Це друга серія. Перший ми говорили про позицію так званого глобального півдня, а цього разу про можливу позицію ЄС, консолідовану, як я сподіваюся. І нагадаю, що всі проекти подробиць, включно з цим, зокрема і ефір марафону «Єдині новини», можна дивитися на Ютубі. Адресу зараз бачите на екрані. Власне, марафон далі триває. Анастасія Давгола вже в цій студії зі свіжим випуском новин. Залишайтеся з нами.